Процес децентралізації влади на Закарпатті йде повільно. Так, уже об'єдналися в краї 5 об'єднаних територіальних громад. На Рахівщині – жодної. Великі Бичків – селище на Рахівщині, яке б територіально та організаційно могло стати центром ОТГ і об'єднати навколишні села. Біла Церква, думаю, Луг, Косівська Поляна, Кобилецька Поляна, не знаю, всі, все рівно всі, як йдуть у Бичків. Краще буде самоврядування в селі, на місці громади будуть заробляти, будуть дороги робитися, буде краще, будуть ремонти, буде все. Думаю, що були б покращені. Може, дороги б стали кращі. Чутки були, але, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, і ні. Згідно перспективного плану, розробленого Закарпатською облрадою, який і досі не затверджений, Великий Бичків повинен був стати адміністративним центром ОТГ. Роботу над процесом об'єднання громади почали ще у 2015 році. Зібрали у селищній раді із всіх навколишніх сіл, які якби повинні були входити в цю громаду. Це села Луг, Росішка, Косівська Поляна, Кобилецька Поляна, Верхнє Водяне і Водиця. Зібрали перший раз голів, секретарів. Значить, до того ми вже підготовилися, все їм розказали, що потрібно. Видали їм пакет документів, пояснили, які переваги. Виявилося, що лише жителі селища Великі Бичків готові до об'єднання та бачать у цьому переваги. В нас є інфраструктура, є все те, що потрібно, щоб бути головним об'єднаним центром. Починаючи, що ми в центрі громади, за 15 хвилин швидка доїжджає, пожежні машини. Кілька разів збирали представників населених пунктів, аби вкотре пояснити необхідність створення ОТГ, і районна рада, і адміністрація, і Закарпатський центр розвитку місцевого самоврядування. Навіть їздили переймати досвід до Вільховецької громади на Тячівщину та Полянську на Свалявщину. Крім того, надіслали у сільські ради пропозиції об'єднатися. На жаль, жодної відповіді не дістали. Дістали такі відповіді, наприклад, Верхнє Водяне, що об'єднується із Середнім Водяним, інша громада. Ми думаємо, там Луг із Верхнім, із Кобилецькою, Косівською Поляною і Росішкою. Нічого не вийшло. Просто не хочуть різні версії. Ми з тим об'єднуємося, з тим після не проходить. Вже давати третій раз. За 2 роки реформи децентралізації влади на Рахівщині добровільно об'єднуватися громади бажання не виявили. Чи будуть створені ОТГ у районі, покаже час.